Доброго дня, канал Стократзум. Лазив я по Аліку і наткнувся на цей бінокль. Він мені кинувся в очі через те, що в нього багато, бачите, 3,5 тисячі людей собі його залайкало. Ну і загалом багато людей його купило. Ціна доволі така приємна, 225 гривень. Ну, це приблизно там 6 або 7 доларів. А давайте подивимося, що в Україні робиться з цими біноклями. На Оліксі вводимо Е500, бачите, 400, 300, різні ціни. Як ми бачимо, є навіть 600, 850. Ну, зайдемо, подивимося, що це він собою представляє. Так, фотографії ті же, що з Аліку. А що буде в описі? Мощний бінокль. Ну і так далі, як ви бачите, діаметр написав. От і все. Дивимося інший бінокль. Тут о, 8X. Ну, це щось вже приблизно правдиве. 548 гривень. Бак 4. Бачите, подзвонити неможливо, тільки написати. Я думаю, що ця людина бінокль ніколи навіть не бачила. Це просто він приймає замовлення і відправляє. Зразу кажу, що на AliExpress на фотографії не дуже звертайте увагу, краще читайте коментарі, тому що фотографії зроблені настільки, ну, якісно і неправдоподібно, що китайці дуже сильно вводять в оману оцими фотографіями, оцим зближенням. Якби оця фотографія, бачите, 2000 метрів до багатоповерхівок, ну, до хмарочоса. І подивіться, яке якісне зближення. Ну і читаємо коментарі. По них може скластися хибна думка про те, що бінокль таки доволі якісний за низьку ціну. Купують його з різних країн. Ну, тут з України, бачите, прикольна штука за свої гроші. На 2 кілометри точно б'є. Кого бінокль б'є? Куди б'є? За що б'є? Я щось не розумію. Та бінокль не на 2 кілометри б'є, а ну, не можна дивитися взагалі в безкінечність. В будь-який бінокль можна так дивитися. Так, з Росії тут нормальний бінокль з удобним чехлом. Ну, коментар ні про що. Так, зараз наступний. Чіткое зображення. Ну, для когось це чітке, а для когось це, ну, зображення просто ні про що. Хороший бінокль за адекватную ціну. Ребенок просил, сделан добротно, ребенку нравится очень. Якщо ребенку нравится очень, значить батьки дол бы. Ну а тепер можете подивитися на негативні коментарі. Це вони з одною зірочкою. Уважно їх читайте, завжди починайте з негативних коментарів читати. Правда, не дуже розумію, як тут вмудрився американець купити бінокль з Аліекспресу за 6 доларів. Що він очікував? Так, тут українець поставив 2 зірочки. Чим він керувався? Що це, типа, ну, поганий, але не дуже? Як це зрозуміти? 2 зірки. 3, або хто ставить 4 зірки? Тут або той, хто не розуміє, ставить 5, або той, хто розуміє, ставить 1. Або ще краще взагалі не купує, тому ніякий коментар і не залишає. Ну і підведемо підсумки. Ну, як ви бачите, цьому біноклю дали 6600 коментарів, 166 людей адекватні поставили 1 зірочку, хоча треба було взагалі не купляти такий бінокль. Ну і 5 тисяч – це такі доволі недалекі люди. А найбільше мене цікавлять люди, які поставили 4, 3, там 2 зірки. Чим ви керуєтесь, коли ви оцінюєте цей бінокль? Ну, це ж не показ там міс світу, не конкурс міс світу, де є там менш красиві, більш красиві дівчата. Це просто бінокль. Як можна поставити йому 4 зірки? Тобто він не дотягує 1 зірочку до 5, щоб бути ідеальним. Забрав посилку. Нарешті прийшла. Довго не чекав, приблизно 3 тижні. Ось приходить така штучка, як ви бачите. Не дуже вона захищена, тобто якщо десь добре прижали,
Можливо, що всередині вже нема що дивитися. Так, дістаємо це чудо. Що там всередині? Ну, як завжди. Так. Зараз порівняємо з тим, що було на фотографії. 40 на 22. Повністю цілий прийшов. Навіть всередині лінзи чисті. Доволі легенький. Ну, такий нормальний на дотик. І якщо так погнути, то ви знаєте, тримається кубки, не розлазиться. Так, колесо крутиться плавно, все працює. Ну, це вже добре. Ще я в нього подивився. Що вам скажу, майже не двоїть. Щоб взагалі не двоїв, можна отак корпус дещо ось тут так вигинати. Легенько. Ну, або привикнути, і зображення перестане двоїти, але все рівно, ну, некомфортно, і очі напружуються. Яскравість приблизно, ну, я не знаю, можливо, на процентів 30 менша, ніж коли ви дивитесь очима. Тобто тут просвітлення тут ніякого немає. Оце, що ви бачите, якийсь зелений відблиск, це, мабуть, просто такий, ну, замануха така, щоб люди думали, що тут є просвітлення. Його тут немає. То, що там відбивається якимись кольорами, ну, повірте. В цьому біноклі використані руф-призми. Руф-призми Шмітта-Пехана. А вони по світлопропусканні є гірші, ніж призми Порро. Тому не завжди біноклі компактні з руф-призмою є кращі. А тепер перейдемо до найголовнішого, до характеристик біноклю. Замірявши об'єктив, приблизно 22 мм. А тепер заміряємо вихідну зіницю. Приблизно, ну, майже 3 мм. Ну, тобто, якщо ми беремо об'єктив 22 мм, ділимо на 3, це в нас складає приблизно в 7 разів. Тому це все, що тут написано, 40х22, це ні про що. Коли ви таку штуку отримаєте, ну, собі купите, то ви отримаєте дуже неяскраву картинку з семикратним зближенням. Використовувати її в темну пору доби це взагалі неможливо. Ну, а в день ви, звичайно, щось можете подивитися. Але я б вам не радив. Пробуємо познімати. Як ви зараз можете побачити, зображення надзвичайно якісне, чітке. Ну, прям не придерешся. Ну, якщо вам здається, що щось зображення розмите, ну, це, не знаю, це можливо щось з вашим телефоном чи монітором комп'ютера. Так, тут все, картинка просто дуже-дуже якісна. Ну, якщо серйозно, тут нема що коментувати. Робіть висновок самі з того, що ви бачите. І просто не витрачайте даром гроші. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей. А, і забув сказати, якщо ще хтось не підписався, будь ласка, підпишіться на канал. Ну, якщо відео сподобалось, поставте лайк.